про заяви дивакуваті Путіна, його такі кумедні якісь аргументація, чому ж він не летить на саміт G20 в Бразилії, куди його запросив його да Сілва, президент Бразилії, на листопад, на кінець листопаду. Він сказав, ну добре, скажу вам перед нашим спікером, а він сказав наступне, що, мовляв, коли я туди приїду, то всі будуть говорити про мене, простими словами. І так буду я мішати роботі G20. Абсурд повний від Путіна, тому що, нагадаю вам, ця людина, яка лише й мріє, щоб бути в центрі уваги, його мета серед інших атаки на Україну, аби знову Росію зробити там на рівні Сполучених Штатів Америки, це все думки його, так? Це неадекватні думки. Відповідно, сидіти за одним столом з президентом США, будь-хто там буде, і, відповідно, вирішувати долю планети. І нагадаю вам, коли він літав на зустріч з Цзіньпінем, коли там було десятки представників різних країн, він серед них так губився, сидів з краю диванчика, і було видно дуже прекрасно, що його це шалено бісить, тому що він хоче бути в центрі уваги завжди, і аби на нього завжди були звернуті всі фото і відеокамери. Відповідно, це розповідати, що він буде заважати, абсолютно така негідна, сконструйована на колінці відмазка від Путіна. Що ж, давайте більше про конструктив говорити. І от, до речі, Міжнародний валютний фонд каже, що активна фаза і ближче до завершення війна буде йти в четвертому кварталі 25-го року. Про це, та не лише, будемо говорити з виконавчим директором економічного дискусійного клубу Олег Пензен з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю в нашому ефірі, слава Україні! Героям слава, я вас тільки вітаю. Пане Олеже, я звик, так, бачити прогнози стосовно війни від військових експертів, від людей, які дотичні безпосередньо до війни. А тут Міжнародний валютний фонд каже, що зниження активності або йтиме до завершення війна наприкінці 25-го року. На чому базується Міжнародний валютний фонд? Як він робить ці висновки і чи можна їм вірити? Та хотілося б, напевно, але ні, я думаю, що не варто вірити. І більше того, я вам хочу нагадати достатньо прикру ситуацію, коли під впливом Міжнародного валютного фонду наші з вами урядовці не заклали фінансування на четвертий квартал 2024 року на безпеку оборону, що призвело до необхідності збільшення видатків на півтрильйона. Пам'ятаєте ті пояснення пана Шмигаля, що Міжнародний валютний фонд, і ми разом всі думали, що в вересні місяці 2024 року війна закінчиться. В даній ситуації прогнози Міжнародного валютного фонду ґрунтуються на таких самих, на мій погляд, достатньо примарних очікуваннях. Я, чесно кажучи, маю надзвичайно маленьку надію, що війна так швидко закінчиться. Вона може закінчитись дуже швидко, якщо Україна здасться. Ну, тобто ми розуміємо це, правда? Україна точно не гарантовано не буде підписувати капітуляцію. Отже, в даній ситуації, коли ми з вами говоримо про перспективи війни, давайте очікувати, що у 25-му році війна буде продовжуватись. Попри все, тим більше ми бачили реакцію наших партнерів на план миру від президента України. Принаймні, перший пункт досі не знайшов будь-якого суттєвого втілення. І запрошення щодо України, щодо НАТО, ми не побачили і навіть не почули серйозного обговорення з цього приводу. Тому, як на мене, якихось там суттєвих аргументів з приводу того, що Україна в 25-му році вийде на кордони 91-го року, ну, точно немає. Так що давайте не будемо тішити себе ілюзіями.